М'ясо на деревах з'явилося на Рівненщині, а саме поблизу україно-білоруського кордону, неподалік села Вичівка Зарічненського району. 6 підвішених на деревах мішків, у яких було понад 160 кілограмів копченого свинячого бочка, під час рейду виявили прикордонники та працівники податкової міліції. А вже через кілька днів ситуація повторилася. Щоправда, цього разу мішки із м'ясом, у яких виявилося понад 320 кілограмів бочка, були присипані снігом і сховані у чагарнику. Оскільки власника знайти не вдалося, м'ясо доставили у Саранське відділення податкової міліції для вирішення його подальшої долі.